Нове тисячоліття принесло Латвії не лише інтеграцію до загальноєвропейської родини, а й безжальні та безглузді вбивства, які шокували суспільство. Раніше найкривавішим серійним вбивцею-маніяком в історії Латвії вважався Станіслав Рогальов, який гвалтував і вбивав у 80-ті роки ХХ століття. Але через 20 років його обійшов Каспар Петров, який ледве досяг повноліття. Народжений у багатодітній інтелігентній родині лікарів, Каспар жив в оточенні турботи та взаємодопомоги. З дитинства він відрізнявся девіантним характером та був судимий за дрібну крадіжку. Становище батьків та їх старання виховати у всіх своїх дітях позитивні якості не турбувало Каспара. Він просто не розумів, що своїми діями підривав довіру сім'ї, а погана репутація самого хлопця негативно впливала на професійний статус його батьків. Подорослішавши, юнак не зміг ніде закріпитися, оскільки не володів дисципліною та витримкою. Перебуваючи на утриманні рідних, йому стало не вистачати грошей на власні потреби. Оскільки працювати Каспар не хотів, найпростішим для нього способом заробітку виявився грабіж. З 2002 по 2003 рік у місті Рига, столиці Латвії, Каспар Петров вбив, за власними словами, 38 осіб. Причому вбивав виключно пенсіонерок, в основному абсолютно безпорадних. Чисто та скромно одягнений, він вистежував жінок пенсійного віку. Слід брав або в касі по штампу, де вони отримували пенсії, або на центральному базарі, де його жертву купували їжу. Хлопець знайомився зі своєю майбутньою жертвою, намагаючись справити гарне враження своєю ввічливістю і прагненням допомогти. У розмові фрази співчуття на кшталт «Так, раніше такого не було, влада краде», «Забули про пенсіонерів», переходили в обережні питання. Так, говорячи про життєві проблеми, Каспар витягував інформацію про сімейне та фінансове становище потенційної жертви. Самотні бабусі попадалися на його добру посмішку. Чемний, коректний молодик проводжав їх до будинку, допомагав затягнути сумку, а потім душив їх. Після цього злочинець обшукував усю квартиру у пошуках цінностей. Був також інший метод. Каспар представлявся працівником газової служби. Довірлива старенька відчиняла двері. Відволікаючи пенсіонерку проханням показати квитанції про оплату, злочинець діставав заздалегідь проготовану ганчірку чи рушник, накидав на шию жертві та душив. Він відтягував тіло на диван, прикривав ковдрою і перевертав квартиру догори дном. Якщо заощаджень не було, юнак задовольнявся продуктами харчування та іншими речами, що його зацікавили. Всі вкрадені гроші він витрачав на жінок легкої поведінки та різні дрібнички. Деякі золоті вироби Петров дарував своїй подрузі, інші продавав. Народився Каспар Петров 1978 року в місті Гробиня на заході Латвії. До Риги він переїхав у 2001 році після сварки з батьками. Певного місця проживання у нього не було. Перші кілька місяців він жив на чужих дачах, а потім познайомився з місцевою мешканкою, у якої оселився. Своїй подрузі він говорив, що йде на роботу, а сам йшов убивати. Примітний той факт, що незважаючи на явну грубість і вузькість мислення злочинця, у нього були певні принципи, якими він виправдовував свої вбивства. Можливо, тут зіграла роль професійна лікарська діяльність його батьків. Каспар посилався на вчення біолога Дарвіна, якого явно сплутав із філософом Ніцше. Маніяк заявив, що людське співжиття нічим не відрізняється від світу тварин, підпорядкованого природному відбору. За його словами, серед людей право жити є тільки у найсильніших, яким він себе і вважав у порівнянні з пенсіонерками. Підводячи таку міцну теоретичну базу під свої злодіяння, Каспар по суті оголошував, що літні пані просто повинні були померти. Слабкі та немічні старенькі були слабкою ланкою так званому харчовому ланцюзі, тому їхні подальші вбивства Каспар вважав природним придушенням слабкої істоти сильнішою. 3 лютого 2003 року Каспар був затриманий за підозрою у вбивстві. До цього, у 1998 році, він отримав 3 роки позбавлення волі умовно за крадіжку.
На слід злочинця розслідування вийшло абсолютно випадково, коли в будинку однієї з убитих поліція виявила відбиток пальця на книжці, що стояла на полиці. Спочатку йому інкримінували 5 вбивств літніх жінок і крадіжки з їхніх квартир. Однак під час слідства дізнавачам вдалося з'ясувати, що на його рахунку ще кілька десятків нападів. Крім того, і сам Петров зміг згадати практично всі випадки нападів, докладно описавши не тільки сам процес вбивства, а й розташування меблів і речей у квартирах його жертв. Як не дивно, у більшості випадків медики, оглядаючи черговий труп літньої жінки з синюшними слідами удушення на шиї, констатували природню смерть. Серійний вбивця зізнався слідству, що з грудня 2002 до лютого 2003 він задушив 10 старих жінок, 2 намагався вбити, ще 3 пограбував. Перші вбивства і пограбування Каспар Петров здійснював з інтервалом в 1-2 тижні, але ближче до лютого він міг скоїти кілька нападів за день. Петров був звинувачений у 38 вбивствах, однак у 25 з них його провину не було доведено. Кілька жінок вижило після його нападу, і Каспар також був обвинувачений у 8 замахах на вбивство. За даними судових медиків, від удушення померли 13 жінок, решта 25 – від інфаркту або інсульту, спровокованого його нападом. Сам же Ризький Раскольніков, як його стали називати в пресі, підтвердив, що вбив всіх 38 пенсіонерок, визнав свою провину майже за всіма пунктами, однак на суді заявив, що зовсім не хотів нікого вбивати. Усі жертви серійного вбивці – самотні пенсіонерки, мешканці різних районів Риги. Маршрут його злочинів не піддається жодній логіці. То він щодня намагався виїжджати в різні райони Риги, то здійснював 2 вбивства поспіль у сусідніх будинках. Або, наприклад, одного разу він з'явився до пенсіонерки під приводом перевірки газового лічильника, потім попросив ніж, щоб відрегулювати щось в апараті, приставив його до горла переляканої старенької і замкнув її у ванній. Зібравши наявні у квартирі гроші, злочинець втік. Але за місяць він знову нагрянув у ту саму квартиру вдруге, представившись співробітником поліції. Впізнавши свого кривдника, жінка відмовилася відчиняти двері, але Петро силоміць увірвався у квартиру і відібрав у пенсіонерок, які перебували всередині, старенькі золоті каблучки і паспорти. Також однією з його жертв була 89-річна пенсіонерка Люція, яку він вбив заради 5 банок рибних консервів, голівки часнику і пари цибулин. Судмедексперти провели комплексну психіатричну та психологічну експертизи серійного дарвініста. Фахівці визнали злочинця абсолютно осудним. Під час судового розгляду вдалося довести лише 15 вбивств. Перед тим, як у травні 2005-го йому ухвалили вирок, вбивця-дарвініст виголосив на суді проникливу промову, який розповів про те, як шкодує про скоєне. Він попросив вибачення у постраждалих і переклав провину за скоєне на своїх батьків, розповівши, що вже з дитинства відрізнявся від своїх братів і сестер. «Усе життя я відчуваю, що в сім'ї я інший. Мені не вистачало уваги, і я намагався компенсувати це своїми витівками і проказами. Але сім'ї мої проблеми здавалися дрібними. Тому я шукав заспокоєння в книжках і створював світ своєї фантазії, тож перестав розрізняти, де фантазія, а де реальність. Навколишнє середовище для мене не існувало». Про яку фантазію йдеться, не ясно. Можна так само виокремити підвищене почуття власної значущості, оскільки Каспар вважав себе іншим і вимагав більшої уваги. Батьки нібито вимагали від сина занадто багато. «Я розумію, що працею так багато не зароблю, щоб досягти того, чого від мене хотіла сім'я. Тому я став на злочинний шлях. Усе це я, звісно, робив без особливої радості. Мені самому було гидко, але я впав в азарт і не міг зупинитися. Я хотів тільки грабувати, але не вбивати. І не замислювався, що це старенькі». І тут Каспар знову знімає з себе відповідальність. Вбивати не хотів, але вбивав. І все через невиправдані очікування батьків.
Злочинець виправдовує свої дії завищеними вимогами батьків, але чомусь не згадує той факт, що отримані гроші він витрачав зовсім на інші заняття. Петров стверджує, що йому було гидко вбивати, і водночас він отримує від цього якийсь азарт. Азарт, він же імпульс – це те відчуття, яке багато йому подібних індивідів намагаються відчути знову і знову. Він хотів отримати приємні відчуття від процесу вбивства, тому й не міг зупинитися. Саме гроші змусили його піти на перший злочин, але в процесі розправи маніяк відчув куди сильніші враження. Слухання у справі ризького маніяка почалися в окружному суді Риги 9 лютого 2005 року. Великий зал був повністю заповнений. Люди тут зібралися немолоді – сестри, брати, сини, доньки, племінники вбитих, а також старенькі бабусі, які дивом залишилися живими. Загалом потерпілими визнано з півсотні осіб, але не всі були в змозі бути присутніми на суді. Коли конвой ввів підсудного, літня жінка з першого ряду сховалася в плече сусідки і стала беззвучно трястися від ридань. Інші тремтячими руками прикладали до очей хусточки. Атмосфера виникла тяжка. Суддя Ризького окружного суду Мара Марія Черкасова опитала кожного, чи підтримує він матеріальний позов до підсудного. Від позову відмовилися двоє. «Це все одно не поверне мені матір», – пояснив один із них. У середині квітня, під час дебатів сторін, адвокат зажадав зняти з Каспара Петрова частину звинувачень у зв'язку з тим, що тільки 13 жертв померли від удушення. Захисник Петрова також вказав, що і лікарі швидкої допомоги, які першими оглядали тіла померлих жінок, помітили ознаки насильницької смерті тільки у двох випадках, а у свідоцтвах про смерть інших жінок були вказані інші причини. Тим самим, як заявив адвокат, встановити час, коли померли пенсіонерки, неможливо. Тому не можна стверджувати, що він скоював вбивство. Зі свого боку, прокурор Сандра Нікітіна, виступаючи на дебатах, вимагала засудити підсудного до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. Держобвинувач наголосила, що незважаючи на твердження Петрова, що він жодного разу не бажав летальних наслідків для своїх жертв, матеріали слідства та експертиз свідчать про протилежне. Суддя Мара Черкасова, яка головувала на процесі починаючи з 10 травня 2005 року, 3 дні зачитувала вирок. Оголошення вироку у справі Каспара Петрова переносилося через те, що обвинувачуваний весь час скаржився на сильний головний біль. Загалом матеріали його справи зайняли 25 томів. Крім вбивств і замахів на вбивство, у справі було ще 7 епізодів щодо крадіжок і грабежів. Загалом в обвинуваченні було представлено 53 пункти. Цей кримінальний процес назвали найгучнішим в історії Латвії. Такої кількості жертв не було ні на рахунку вбивць-одинаків, ні у справах злочинних угрупувань. Каспар був засуджений Ризьким окружним судом до довічного ув'язнення і відправлений до в'язниці під назвою «Білий лебідь» – Даугавпілська в'язниця. Адвокат підсудного Антон Дредник заявив, що його підзахисний не домагатиметься оскарження вироку. Провівши 2 роки у в'язниці, Каспар продав свої мемуари одному з телеканалів і незабаром було знято документальний фільм про життя маніяка і його злочинні діяння. Злочинець також планує заробити на продажі своїх мемуарів, які пише про нього відомий у Латвії юрист і психолог Антон Дребнієкс. Як стало відомо, Каспар Петров із в'язниці регулярно відсилає своєму адвокату довгі листи. На прохання Петрова в майбутній книзі його мемуарів будуть збережені всі імена. Вдячна вам за перегляд та дякую, що подивилися це відео до кінця. Буду вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео та напишете коментар або підпишетесь на канал. Бережіть себе!